Після дощу Володимир Сенцовський. Дощ відшумів. Над селом барвистою підковкою прогнулася веселка. Андрійко чекав цієї миті, вибіг на тополину вулицю і залопотів по калюжах. Тільки бризки, ніби іскри вилітають з під босих ніг. Біля рівчака хлопчик спинився. Побачив тріску, що гайдалася на воді. На трісті, немов у човнику, плив маленький рудий жук. Тонкими вусами він торкав воду і злякано метушився. Андрійко обережно підштовхнув тріску до берега. Жук спритно видряпався на найближчий листок і швидко зник у траві. Біжи, біжи! Усміхався хлопчик. Твоя мама, напевне, вже заждалася тебе вдома. І стало Андрійкові так хороше, наче він допоміг своєму найкращому другові.